щоб він дещо... Відкриття музею розпочало із молитви і освячення приміщення. Опісля презентували експозиції музею. Під час відкриття у музеї діє 9 локацій. Одна із них – це експозиція «Українські військові формування 20-21 століття». Тут представлена зброя та українські військові однострої. Про цю експозицію розповідає Ігор Войцехівський, керівник відділу музею. Каже, цю колекцію збирали разом із побратимом Юрієм Заблоцьким. Експозиція почала збиратися з початком війни. Привозилися гільзи, тубуси від гранатометів, всі боєприпаси вихолощені тут, всі міни, все безпечне. На жаль, у нас немає в наявності автентичного одягу, який дійсно був одягнутий на якогось з стрільців того часу. Тому ми, виходячи з світлин, з фотографій, з архівних даних, віднайшли. Це сучасна робота пошити. Оцей манекен – це солдат армії УПА. Також штани, бачите, старого зразка радянського, військові штани галіфе. Кітель пошитий сучасним. Наступні манекени – це бійці нашої добровольчої армії. Повністю все від камуфляжу, розгрузка, сумки, шоломи – це все привезене зі Сходу. Ще одна локація – бібліотека Організації українських націоналістів з Лондона. Її передала Українська інформаційна служба, каже заступник директора з наукової роботи музею Сергій Волянюк. За його словами, ці книги, журнали і газети важать 3,5 тонни. Дані матеріали, зокрема газети, так, «Шлях перемоги», «Визвольний шлях», «Гомін України», якраз ті діаспорні видання, збиралися в Лондоні через те, що там знаходився видавничий осередок. Якраз, власне, Українська інформаційна служба Лондон займалася розповсюдженням цих газет, друкуванням. Ну, а всі подвійні екземпляри зберігалися там. Зараз, щоб вони просто-напросто не пропали, прийнято було рішення передати їх у бібліотеку. Також в експозиції музею шафа бюро Степана Бандери, яка раніше знаходилася у Мюнхені. А шафа знаходилася у офісі, тобто в бюро, і з нею працював виключно Степан Андрійович Бандера. Вона має достатню кількість полиць, має такі таємні сховки. От, вона зроблена на зразок жалюзі. Вона опускається. Учасники відкриття музею погасили поштовий конверт та марку із емблемою Музею національно-визвольної боротьби. Марку і штемпель для погашення створив філателіст Юрій Заблоцький. Музей відкритий для відвідувачів у будні з 9 до 17 години. Вхід вільний, каже виконувач обов'язків директора Євген Філь. Ми сьогодні відкрилися, показали, що ми спроможні працювати. Тепер нам треба оформитися, щоб бути в якісь приміщення, бо так, як ви бачите, тут немає місця, де. Нам треба якісь виставочні зали. Тут зараз ми ведемо переговори з обласною владою, щоб було нам дали можливість. Анастасія Чичко, Андрій Бодак. Новини на Суспільному. Тернопіль.